Двох керівників підпільного реабілітаційного центру «Волна Плюс», який функціонував у селі Гаражжа під Луцьком, затримали. Обидва – неволиняни, розповідають у прес-службі прокуратури області. Один із них – мешканець Франківщини, інший – Харківщини. Їм оголошено про підозру у катуванні і незаконному позбавленні волі кількох осіб на тривалий термін. Коли йдеться про катування, то зазначимо, що йдеться про моральне насильство. У закладі перебували понад 30 людей. Їх начебто намагались вилікувати від алко- та наркозалежності. Однак які насправді медичні послуги там надавались, з'ясовує слідство. Поки що відомо, пацієнтів позбавили мобільників, документів та верхнього одягу. Вікна ж були загратовані, так що вибратися з приміщення було практично неможливо. Голова сільради розповідає, ніяких дозволів у нього установа не брала. Я десь хотів вийти на контакт з ними, бо там було пару таких у нас неприємних випадків в селі, що зверталися люди, мені доносили, що є така інформація, що там десь перебувають особи, які потребують лікування. Але сьогодні сільська рада не може за все відповідати і, по-перше, мене на приватну власність ніхто не пустить. Тепер усі деталі з'ясовує прокуратура та поліція. Частину пацієнтів забрали родичі, деякі все ще залишаються на території реабілітаційного центру, очікуючи на приїзд рідних. Щоправда, спілкуватися із журналістами відмовляються. Ми тут бабку веземо, знімайте її, 93 роки, веземо на праздник. Центр має відділення по всій Україні, і Волинь – далеко не перший регіон, де діяльністю установи зацікавилась прокуратура. Раніше накрили відділ реабілітаційного центру у Полтаві.